Іштван Цап, який нібито, за словами генпрокурора, подався в біга, повернувся. І самого ранку п'ятниці чиновник, якого звинуватили у хабарництві, прибув до обласної прокуратури. Заступник мера каже, нікуди не тікав, в Угорщині не був, ну і, власне, про ніякі хабарі нічого не знає. Повернувся до міста і в першу чергу йду на зустріч до працівників прокуратури. Вас викликали, у вас була повістка? Ні, не було нічого. Не було нічого. Більше того, наскільки мені відомо, вчора принесли повідомлення про підозру. Взагалі дивно, ну, навіть не поспілкувавшись, не відібравши пояснення. Обшуковували ваш будинок, кабінет, що звідти? Щось забрали з вашого будинку, що знайшли? Нічого не знайшли. Ні зброю, ні наркотики, ні значні якісь суми. З кабінету... Скільки грошей знайшли у вас вдома? Наскільки мені відомо, зі слів мого старшого сина, забрали його 5 тисяч євро, які він десь там приклав, бо продав свою машину, там якусь Ауді на словацьких номерах. Це все, що вони винесли з дому. Ну, нічого не знайшли. Мабуть, були розчаровані цим прикрим фактом. В інтернеті було фото посередника так званого. Ви бачили його? Знайома особа? Ну, візуально знайомий. Якийсь працівник відділу? Ні. Він не посадовець міської ради, він не є носієм державно-владних повноважень, так що... Іштван Цап стверджує, ніколи не мав відношення до земельних питань, тим паче, коли в місті оголошений мораторій на землю. Вважає, баталії, які тривають навколо його особи, комусь вигідні, тим паче, що має доволі багато неприхильників. Мабуть, багатьом хотілося бачити мене десь в бігах, або ж десь там, десь закритим, прикритим. Ну, насолив за рік багатьом. Ну нічого, я знав, на що йду. Я знав, що кожне подібне рішення – це конфлікт, серйозний конфлікт по розподілу тих ресурсів, що ще лишилися в місті. Це земля, це бюджет. Багато хто не може пробачити нашу активність по ProZorro. Ми вже всі призабули, але там йде серйозна війна. Там, де я виступив позивачем щодо повернення цієї землі громаді. Що стосується саме ділянки землі, навколо якої розпочався конфлікт, то, як зазначив мер міста, це ділянка на вулиці Собранецькій. Іштван Цап стверджує, зацікавленого підприємця не знає, однак спроби дати ним хабара уже були. Також у травні були перші обшуки у його кабінеті. Якщо це тот товариш, який ходив коридорами, він навіть пробував мені в кабінеті якісь гроші передати, після чого був скандалом видворений. І йому прямо пояснили, що нема чого з такими речами сюди соватися, якщо це одна і та ж особа. Але треба розуміти, що таких рішал по міській раді ходить дуже багато. Чиновник каже, не розуміє, яке право мали звинуватити його у хабарництві, не піймавши на гарячому, не маючи жодних доказів його причетності, а також не взявши у нього показів. Ситуація для заступника мера незрозуміла, тому прийшов до прокуратури, аби розібратися. Тим часом і в обласній прокуратурі теж не забарились. І вже за 2 години після візиту Іштвана Цапа зібрали журналістів на брифінг прокурора. Всі, напевно, будуть цікавити про факт затримання чи не затримання першого заступника міського голови Іштвана Юлію Осувача Цапа. На жаль, кримінальним процесуальним кодексом ми є обмежені в певних своїх діях, враховуючи, що він прибув сьогодні зранку, як він стверджує, добровільно до прокуратури Закарпатської області. Підстав для затримання його по цьому злочину, у всякому разі, згідно КПК України, немає. Трошки воно не так, як це видає Іштван Юліусович, тому що ті його дії, які вчинялися ним впродовж останніх 2 діб, свідчать про все-таки ухилення, звичайне класичне ухилення від слідства. Додає, 2 підозрюваних у справі вже затримали. Зокрема, оголосили підозру депутату міської ради, голові земельної комісії Станіславу Пономарьову. СБУ спільно з прокуратурою Закарпатської області нібито при проведенні обшуку у помешканні Пономарьова знайшли мічені купюри. Один з них затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чи, можливо, навіть зараз з ним проводяться слідчі дії в приміщенні прокуратури.
Другий, зіславшись на поганий стан здоров'я, перебуває зараз на лікуванні в медичному закладі. Так, йому, як і іншому співучаснику, вчора повідомлено про підозру з дотриманням всіх вимог кримінально-процесуального законодавства. Зокрема, така підозра підписана прокурором області. Заступник прокурора повідомив, наразі вже підготовлено позов до суду про затримання та позбавлення посади на час слідства першого заступника міського голови Іштвана Цапа. Тож слідство триває. У прокуратурі кажуть, про подробиці викриттів повідомлять уже згодом.